Трохи про гроші. Як ви заробили свій перший мільйон? Я, був, я взяв кредит перший мільйон. Я працював на компанії, то, що я вам казав, мене напрацював зв'язки. Взяв... Нафтогазовий бізнесі. Нафтогазовий бізнес, да. І взяв, купив нафтопродукти у компанії тоді uh -huh. і експортував їх на території Чехії, Румунії і Польщі. У мене було напрацьований мазут і де і, і, і позаймався газом, їздив, продавав. Мене було вже, я вже перед тим побіздив весь Радянський Союз, практично всю Україну. Е, ну, Ви може, цього не знаєте. — Тюмень але... да? Ну, Тюмень Вартовськ менше, районний. але там е, повністю там, де Татарстан, де поставка, Туркменістан, Грузія, Азербайджан, е, е, Кирзистан, всю там, Європейську частину Росії. Туркменістан е, е, теж? Звичайно, там, ми багато mm -hmm. поставляли товару. Це був один з основних постачальників. Але є така специфіка, ви напевно, що не знаєте, колись в Радянському Союзі Західна Україна була основний експортер газу да. і, і базовий вуз да. радянської нафтогазової Івано-Франківської Франків. Франківський університет Нафтогазу, я його закінчив. Якраз е, по спеціальності інженер фізик Нафтогазу інженер фізик-метролог Нафтогазу і от коли ти заходив в Газпром, не ФСБшний Газпром, а реальний Газпром, в той, то, в та, то, там половину було або Західної України, або половину вчилися. Тобто ти міг там говорити на українській мові? Да. Да. Тому десь в якійсь мірі це теж дало, е, як мінімум, комунікативну, так склалося історично, що там життя. Тому десь я в тому напрямку почав працювати, а потім е, купив або десь процентів франківського «Булгазу» тоді на ринку. І почалася ця вся. Скільки вам було років, коли ви тримали в руках? Перший мільйон доларів готівкою. Може, 28, може 30. Які відчуття у вас були тоді? Це ваш мільйон доларів. Були? А вам 28. Ну, відчуття було. Що ну, це, неможливо, навіть було потратити той мільйон. Я не дуже їх хотів. Це, це було більше, як Ну, напевно, відчуття а, достатньо такі. Кісні. Я вже не пам'ятаю, що. Ну, більше були відчуття, ніж я зараз би мав там чи 100, чи мільярд, <сіхання> чи це, це умовні величини, тому що я тепер прекрасно розумію, що це насправді, якщо людина при своєму розумі вона ніколи не зайде за якусь певну психологічну межу. Найменше атрофує себе. Я, наприклад, не хочу, щоб мої діти були там мільйонерами, там чи це хочу, щоб вони були нормальними, самодостатніми небідними дітьми, які вміють за себе постояти, які мають, які стараються рости і розвиватися, стараються це робити. Наскільки мене це. Вийде, покаже час, наїш таки буде. Свій перший мільярд, ви пам'ятаєте? Це не було такий перший мільярд. Це був намальований там, в якомусь журналі. Ну, ну ви подивилися Я журнал... пам'ятаю Свій перший мільярд кредиту. Я коли я взяв а, мільярд ага. кредиту, я пам'ятаю. Було... Ви поважали себе тоді, коли взяли перший мільярд? Знаєте, мені більше е... це коробло на першому етапі, тому що це в суспільстві придуманий якісь певні величини. тебе вже до чогось зобов'язуєш. Те вже має бути. Там, Дві машини охорони, то має бути якісь певний… Тобто ти насправді живеш в якійсь клітці, які там золоті. Ну, якісь там, навіть не золоті, якісь там клітці придуманих речей, обставин.